В області розширюють мережу закладів охорони здоров'я та покращують доступ закарпатців до якісних медичних послуг. З вересня цього року в Голубиному успішно функціонує новозбудована амбулаторія загальної практики сімейної медицини. У закладі охорони здоров'я пацієнтів приймають у просторих та обладнаних кабінетах. Є лабораторія з сучасним оснащенням та все необхідне для стерилізації приміщень, що надважливо у період пандемії, зауважив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Також в рамках президентської ініціативи «Велике будівництво» вдалося реалізувати капітальний ремонт з перепленуванням першого поверху акушерського гінекологічного корпусу під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги КНП «Тячівська районна лікарня». У новому приймальному відділенні Тячева вже понад 4 місяці пацієнти отримують якісну медичну допомогу.